Вітаю вас у студії програми «Очі» про події дня сьогоднішнього. Дивіться далі у короткому огляді. Клуби диму і сирена на Фуджікурі провели навчання рятувальників. Година без нирок. Львівські лікарі провели унікальну операцію. Судини нирки відсікаються. Повернулися з Австралії, аби допомогти. Дуже хотіли займатися якоюсь волонтерською працею. Перше судове засідання у справі Грибовицького сміттєзвалища перенесли. Усе через те, що до зали суду не прийшов цивільний відповідач – представник комунального підприємства «Збиранка». Сьогодні суддя призначив нову дату слухання, яке відбудеться 27 лютого. На лаві підсудних троє осіб – екс-директор «Збиранки» Богдан Горбаль, його заступник Борис Плашенко та начальник полігону Олександр Куприч. Усі вони прийшли на перше судове засідання та своєї вини досі не визнають. Прокуратура інкримінує їм службову недбалість та порушення вимог технічної безпеки, які спричинили загибель людей. Прийшли до Жовківського районного суду і дружини загиблих рятувальників. Окрім покарати винних, вони вимагають компенсувати моральну шкоду. Адвокат потерпілих розповів, у прокуратурі відкрили ще декілька кримінальних проваджень щодо різних суб'єктів справи стосовно чиновників, міськради та надзвичайників. Аби покарання отримали ті, хто дійсно винен у трагедії, захисники пропонують справи об'єднати. Існує деяка ймовірність, будемо казати, що це гіпотетично, так? Є певна ймовірність, що будуть на лаві підсудних сьогоднішні от працівники ЛКП «Збиранка», в результаті вони будуть визнані винуватими у тих злочинах, які їм інкримінуються, а вище керівництво, яке було причетне до організації робіт, в тому числі там, з рекультивації Грибовицького сміттєзвалища і інші особи, які долучались до гасіння пожежі, що вони залишаться за межами цього процесу. Та яке справедливо, зрозуміло, аби ви повірили, ну саме з неї хоч той схил, який він не є, ну лити тисячі тонн води, ну невже воно під землею не повалило би на низ, самі це подумайте, будь ласка, 33 години лили воду, найбільше розумієте, тому от таке воно сталося, розумієте. Ані полігону, ані сміттєпереробного заводу на території колишнього гірничо-хімічного підприємства «Сірка» не може бути. Такий висновок озвучили науковці. Вчора ділянку дослідила спеціальна комісія. Опісля інспекції експерти зібралися на спільну нараду. Кажуть, перше попереднє рішення одноголосне – ділянка не підходить для зберігання чи переробки сміття. Серед причин – закарстованість території, тобто у ґрунті можуть бути порожнини. Втім, найважливіше – вплив на навколишнє середовище. Науковці розповідають, поруч Яворівський національний природничий парк, а ще санаторії, у яких оздоровлюються люди. Аби підтвердити загрози, потрібно провести серйозні дослідження, а на це, запевняють експерти, потрібно до року часу. Чиновники науковців підтримали. Кажуть, зауваження екологів доводять те, що проект просто не може пройти державну експертизу. Тож, чи зможуть використати запропоновану урядом ділянку, уже сумніваються. А от на питання, де саме львівське сміття не зашкодить довкіллю, лише знизують плечима і науковці, і працівники ратуші. Поки що продовжують шукати. Не можна. Закарстованість цієї території, кастропровальність цієї території – це такий чинник, який ставить нам заборону на будівництво будь-яке об'єкту поводження з відходами. Я б там не робив. Я можу помилятись, можете милаєте, сварити, але я висловлюю свою думку. Поруч заказник, орнітологічний заказник, 820 гектарів, так, і 20 тисяч пернатих. Поруч маємо санаторії. Чітко написано, відстань до найближчого водосховища має бути не менше 3000 метрів, це 3 кілометри. Якщо по карті кинути по гуглу, так само, то що я зробив на вихідні, там 2 кілометри 200 метрів, тобто це вже порушується. За такими первинними ознаками вбачається, що є застереження по поводу будівництва полігону. Унікальна операція. Львівські лікарі першими в Україні провели автотрансплантацію одразу двох нирок. Надскладне хірургічне втручання тривало понад 6 годин. За цей час медики по черзі відсікли органи, охолодили їх у медичному лотку і в ньому ж вирізали уражені ділянки. Кожна з нирок перебувала поза тілом пацієнта понад півгодини, опісля їх вшили на місце. Самі ж лікарі кажуть, інформацію про таку ж операцію не читали навіть у спеціалізованій літературі. З допомогою такої іграшки пан Микола повідомляє медиків, що з ним усе в порядку. Зараз чоловіку проводять складну операцію на сонній артерії, а вже незабаром мають видалити аневризму, тобто місце розширення артерій. Поки нічого не відчуваю.
сонної в нього вже була проблема, розумієте, і вона була практично повністю перекрита, і в будь-який момент міг наступити інсульт. А ще якщо враховуючи, що ми йшли би на операцію з приводу аневризми. Щорічно у цьому відділенні оперують понад 2000 пацієнтів із проблемними судинами. А нещодавно місцеві лікарі зробили неймовірне. Перше би в Україні провели автотрансплантацію одразу двох нирок із аневризмами. Судини нирки відсікаються, нирка виводиться в лоточок з льодяною кашею, відбувається її так зване відмивання і холодова консервація відповідним розчином, який дозволяє зберегти життєздатність нирки упродовж певного періоду часу. Ми починаємо її витягувати зараз. От ми пересікаємо судинки і починаємо зараз заморожувати її, а отут в воротах аневризмочки. Ушкоджених ділянок лікарі позбулися тоді, коли нирки були поза тілом пацієнтки, опісля вшили органи на місце. Надважкою виявилася не лише операція, але й діагностика недуги. Суть в чому, що немає специфічної симптоматики, тобто найчастішим симптомом – це є підвищення тиску. Ну, ніхто ж не побіжить зразу обстежуватися, шукати собі аневризми, якщо у нього підвищений тиск. Коли пацієнтка, будемо говорити, запідозрила якесь болі в спині, вона пішла до невропатолога, де було поставлено, що це в неї радикуліт, але вона пішла дообстежуватися, і урологи поставили аневризму у двох нирок, це чотирьох судин. Не пройшло і місяця після операції, як пацієнтку виписали. Тепер і аналізи, і самопочуття жінки в нормі, розповідає її лікар. Після виписки пацієнтка до нас приходила кожні 10 днів, кожні 2 тижні на контрольні аналізи. Власне, нещодавно вона була в нас, здала контрольні аналізи, все в порядку, повна нормалізація функції нирок. До цієї унікальної операції місцеві медики проводили такі ж втручання, однак лише на одній нирці. Вилікували 9 пацієнтів. Втім, кажуть, і ця цифра велика, адже такі аневризми – рідкість не лише в Україні, але й у світі. Ірина Саєвич, Павло Замрій, програма «Очі». У Львівській філармонії розпочали збирати речі для потерпілих із Авдіївки. Від неділі 29 січня ситуація там загострилася, а бойовики активно обстрілювали міста із градів та мінометів. Значні втрати серед військових та мирних жителів. Із 7 загиблими сьогодні прощалися на Майдані в столиці. Авдіївка із понад 30 тисячами мешканців частково без світла і води. Оголошено надзвичайний стан, на Донеччині масово організовують місця для евакуації. Вся ж країна збирає для постраждалих гуманітарну допомогу. Львівські волонтери перші рятувальні пункти уже отримали. Закликають усіх небайдужих ділитися ковдрами, свитерами, шкарпетками, верхнім одягом для дітей і дорослих. Також необхідна їжа, засоби гігієни, зокрема підгузки і медикаменти. Усе це можна приносити у приміщення філармонії за адресою вулиця Чайковського, 7. Речі чекають до п'ятниці, 3 лютого. Тоді вестимуть їх у місто Ізюм. Максимум якимось хороших продуктів, які швидко не псуються, але яких можна в таких польових умовах споживати. Також просять медикаменти першої необхідності при застудах, чи просто вітаміни, чи просто будь-який медикамент, вітаміни, який можна розчинити в кип'ятку і випити це як чай. На Львівщині горів завод компанії «Фуджікура», одна людина загинула. На щастя, це лише сценарій показових навчань, які рятувальні служби влаштовують сьогодні просто неба. Пожежа начебто сталася в одному із цехів підприємства і швидко поширилася будівлею. На місце уявної надзвичайної ситуації терміново виїхали МНСники та медики. Такі тренування, за словами надзвичайників, проводять щороку, аби безпечніше і ефективніше відпрацьовувати тактику на вишколі, аби не помилитися під час реальних подій. Полум'я, дим і сирени. Завод японської компанії на мить перетворюється на умовний епіцентр пожежі. За легендою, сталося коротке замикання електричної мережі. Будівля і підстанція спалахнули, є жертви. На місце події прибувають МНСники й екіпаж медицини катастроф. Вони показують, як діяти за таких умов. Бригада пожежників у засобах захисту органів дихання проникає всередину, аби гасити займання і в диму відшукати потерпілих. Треба знати перше планування приміщень, об'єкт з великим масовим перебуванням людей, шляхи евакуації можливі. Місця скупчені людей, які не встигли вийти з задимленого приміщення, щоб їх вчасно прийняти допомогу. А паралельно ДСНСники центру швидкого реагування за допомогою пожежних драбин та підйомників рятують людей, які чекають допомоги на даху споруди. Друга – організацію гасіння пожежі. Аби
Опустити працівників, які застрягли на покрівлі, застосовують навіть альпіністське спорядження. А тих, кого вже евакуювали, тим часом оглядають медики. Вони розгортають так званий сортувальний майданчик, де визначають стан потерпілих. Потрібна машина, прийом. У нас відкритий перелом гомілки. Умовних потерпілих у нас було четверо, умовно загинувший був один. От всім надана допомога відповідно до протоколів. Всі хворі госпіталізовані. Такі навчання із залученням всього гарнізону спецслужб влаштовують раз у квартал. Це ж особливе, підсумкове за рік. Те, що ви бачили зараз на навчаннях, то все було показано і використовується в практичній діяльності. Останній випадок, у якому ви знаєте, це була показана робота всіх служб на місто і на об'єкті цеху, на бувшому електроні. Показували не лише вміння, але й техніку, якою багаті спецслужби цивільного захисту. Рятувальні машини, снігоходи. Усе, аби в будь-якій надзвичайній ситуації запобігти, врятувати, допомогти. Ніна Сукач, Антон Лакіза, програма «Очі». Час новин із соцмереж про актуальне сьогодні розповість вам Віталій Ковала. Привіт, колего. Вітаю, Юлія. Вже за мить я розповім про те, як львів'янину не вдалося перетнути океан. Архітектурна пам'ятка в селі Підгірці розвалюється просто на очах. І біля Львова мають побудувати сучасний великий логістичний центр. Львів'янин Дмитро Різвой, який мав перетнути Атлантичний океан за допомогою вітру, хвиль і весел, змушений був зійти з дистанції. В човні під назвою «Україна» поламалося стерно, тож судно стало некероване. Дмитро декілька тижнів намагався виправити поломку, та все ж мореплавцю довелося покинути човен. У відкритому океані Дмитро пробув 45 днів, вдалося подолати понад 1400 морських миль. Небайдужих просять врятувати унікальний храм. Мережею шириться відео, на якому видно критичний стан історичної пам'ятки у Підгірцях. Храм Воздвиження Чесного і Животворящого Христа, що поблизу відомого замку, потребує негайного ремонту. Першочергово в будівлі потрібно замінити вікна, через які просочується вода і нищить розпис всередині. Також необхідно полагодити дах та відреставрувати архітектурний комплекс. Через 2 роки поблизу Львова побудують величезний індустріальний комплекс. Вздовж Київської траси, неподалік села Старий Яричів, спорудження розпочнуть уже в квітні. До комплексу належатиме 8 підприємств, бізнес-центр, очисні споруди та потужна підстанція, яка забезпечуватиме і населений пункт. Сігма-парк Яричів буде одним з найбільших індустріальних парків Західної України. Площа становитиме понад 30 тисяч квадратних метрів. Це нові робочі місця та непоганий дохід для сільської ради – 50 мільйонів гривень щороку. До речі, Юлія, Старий Ярич розташований буквально за 20 кілометрів від Львова, а логістичний центр простягатиметься на декілька сіл вздовж Київської траси. Зважаючи на відстань, для працівників організують автобуси, які возитимуть людей на роботу, а потім додому. Дякую тобі, Віталік, за інформацію, а я продовжую випуск. Найбільше доріг за часи незалежності відремонтували на Львівщині 2016-го. Такі показники сьогодні назвали у департаменті дорожнього господарства, транспорту та зв'язку Львівської облдержадміністрації. Минулого року транспортники відновили дорожнє покриття на найбільших автошляхах області. Новенький асфальт з'явився на відтинку Самбір-Турка та у напрямку Дрогобича. Окрім того, Львівщина – лідер серед областей, які запровадили експеримент із понаднормовим митними надходженнями. Майже 900 мільйонів гривень із цих коштів скерували на новеньке асфальтне покриття в області. Цього ж року транспортники планують відновити дорожнє полотно на шляхах зі Львова до Тернополя, Самбора та Кам'янка-Бузької. А також обіцяють поліпшити якість приміських перевезень, зокрема збільшити кількість автобусів, пристосованих для людей у інвалідних візках. В порівнянні з 2015 роком люди розуміють, що ми хочемо ремонтувати, що ми можемо ремонтувати дороги і ми будемо продовжувати їх ремонтувати. І відповідно залучення коштів з місцевих бюджетів збільшилось практично у 5 разів. Відкрився після 20-річної перерви. Львівський дитячий садок номер 168 відремонтували. На оновлення з міської скарбниці витратили майже 17 мільйонів гривень. Востаннє дітки навчалися тут ще далекого 1996-го. Аби дітям було комфортно та весело проводити час, до ясел закупили нові меблі та іграшки. Наразі у закладі функціонує 6 груп з передбачених 14. Загалом, за потреби, садочок може приймати понад 200 малюків. Ремонт у закладі відбувся у рамках кампанії відновлення освітніх установ. За цією програмою планують відновити не один садочок, а відтак створити 35 додаткових груп для 1000 діток. Тут була початкова школа. Ми її перевели в приміщення школи.
Сьогодні тут зробили прекрасний ремонт. То саме садочок на Рильську, який дуже багато років простояв. То, що ми вулиця Зубрівська, де був колись садочок, потім була районна адміністрація. І плануємо, що на 2018 рік ми практично можемо говорити про те, що черги у дошкільні навчальні заклади в місті Львові не буде. Покинули роботу та рідний дім, аби навчати українців англійської. У Львові подружжя з Австралії Тетяна та Джаред Відборн викладає іноземну для колишніх атовців. Усе життя вони мешкали на сонячному материку, втім війна в Україні змусила сімейну пару тимчасово перебратися до зимового Львова. Кажуть, таким чином хочуть допомагати військовим, і це єдине, що можуть зробити зараз. До столиці Галичини австралійська родина переїхала лише місяць тому. Втім, Відборни запевняють, уже відчувають себе тут, мов удома. Подружжя Відборнів мешкає у Сіднеї. Джаред за освітою юрист, дружина ж викладала музику у школі. Бабуся Тетяни – українка, родом з Кам'янка-Бузької. Відтак волонтерка завжди хотіла повернутися на батьківщину. Дуже хотіли займатися якоюсь волонтерською працею. Чи то з якось з військовими, чи з сиротами. Хотіли, щоб діти покращили мову. Хотіли, щоб любов для України в дітей ще глибшою стала. Прилетіти на батьківську землю австралійці вирішили ще 2013-го, коли в Україні вирувала революція. Втім, тоді на Майдан поїхала лише Тетяна. Жінка пригадує, майже 3 тижні пробула на барикадах і всюди носила з собою австралійський прапор. Таким чином показувала українцям – вони не самі. Волонтерську діяльність Тетяна не припиняла, коли повернулася до Сіднея. Мені справді не було дозволено приїхати на Майдан, чоловік не хотів, бо він дуже боявся. Бо дії були страшні, тому що діялося, і ми все чули на новинах, по інтернеті. Вона прийшла в кухню, австралійка, яка приїхала з теплої країни, комфортної, сюди на Майдан, де було холодно, і вона просила будь-яку роботу. От. Канапки ми готували, чай, напевно, гроші якісь збирали. І я знаю, що вони пакетували приїзд Путіна в Австралію. У Львові австралійська родина житиме рік. Подружжя розповідає, своїх дітлахів Лесика та Софію уже віддали до української школи. А от Джаред рідну мову дружини лише освоює. I sang it. And it's like this. Я вмиваюся і потім витираюся рушником. Поки ж сам вивчає українську, львів'ян навчатиме англійської. Студентів австралійці обрали незвичайних – це військові, які боронили рубежі країни на Сході. Втім, на їхніх заняттях про війну ані слова. Викладачі сподіваються, знання іноземної відкриють колишнім воякам нові перспективи. В Австралії мало знають про те, що відбувається в Україні, що тут помирають люди на війні. Ми не можемо багато зробити, але робимо все, що в наших силах. Навчаючи англійської, ми, можливо, допоможемо українським солдатам отримати гарну роботу та забути про ті страшні події. Does anyone have any questions? Так що у когось є якісь питання? Навчають австралійці безкоштовно. Усі зошити та підручники іноземні викладачі придбали за власний кошт. Вивчати іноземну у компанії закордонних гостей зголосилося більше 70 атовців та їхні дружини. Це мега ідея, мега круто. Ми до них також приїдемо, я надіюсь. Це дуже класно, дуже, що Європа, звичайно, глибоко співчуває і нам, і переживає за нас. До австралійців взяли і приїхали. Круто, нормально. Any questions? Викладатимуть англійську не лише атовцям, але й студентам Українського католицького університету та школярам. Австралійське подружжя ділиться планами, якщо їхні курси іноземної стануть популярними, а дітлахам сподобається в Україні, залишаться тут якомога довше. Наталя Кулик, Павло Замрій, Олег Гонтарчук, програма «Очі». На сьогодні це все. Дякую, що були з нами. Сюжети випуску переглядайте на нашому сайті. А ще телефонуйте до нас на безкоштовну гарячу лінію телеканалу, якщо маєте цікаві теми або просто потребуєте допомоги наших журналістів. Побачимося у цій студії уже завтра.